День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті та поклику душі. Щодня працівники соціальної сфери забезпечують реалізацію державної політики з питань соцзахисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. Основна їхня робота спрямована на допомогу найбільш соціально незахищеним громадянам та підтримку малозабезпечених верств населення. Із професійним святом усіх працівників соціальної сфери привітали голова Калузької РДА Василь Петрів і заступник голови районної ради Михайло Срібняк. До вас ходять люди, ті, які мають певні проблеми. Це і інваліди, це і діти-сироти, це і інша категорія нашого населення, яка отримує якісь соціальні допомоги, яка надіється на вашу роботу, на ваше добре і чуйне до них відношення. Я хочу передати вам вітання від Михайла Васильовича Вишенюка. Я хочу привітати всіх вас особисто від себе. Нехай оцей хороший настрій, оця ваша потрібна так нашому населенню робота завжди супроводжує і для вас певні якісь блага. Я дозволю собі від імені депутатів районної ради, від імені голови районної ради, від себе особисто вас привітати напередодні з вашим професійним святом, вашим професійним великоднем, бо в дійсності це професійний великдень. І побажати вам всього найкращого, як традиційно, щастя, здоров'я, успіхів, успіхів у життю і в роботі. Представники районної влади вручили нагороди кращим із кращих. Так, грамотою Департаменту соціальної політики облдержадміністрації відзначено соцробітника районного територіального центру соцобслуговування Оксану Галій, а спільними грамотами голів райради та райдержадміністрації кращих працівників соціальної сфери. До привітань приєдналася і заступник голови РДА Ольга Курпіта. Ваша щоденна робота, направду, є дуже важлива і дуже потрібна, адже ваша робота безпосередньо пов'язана з турботою про матір і дитину, студента і військовослужбовця, робітника і пенсіонера, про їх заможніше життя, про їхні умови праці і відпочинку. Я впевнена, що ви і надалі свою велику людяність, свій професіоналізм, гуманність, милосердя, любов і тепло будете направляти на соціальний захист людини. Після чого грамотами голови РДА відзначено інших соцпрацівників. Для винуватців свята пролунало чимало теплих слів і від керівників різних державних служб, зокрема від начальника міськрайонного управління Пенсійного фонду України Ігоря Кучми, виконуючої обов'язки директора Калузького районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галини Дзюбак, директора районного територіального центру соцобслуговування Василя Качмара, які в свою чергу вручили нагороди кращим працівникам цієї галузі. Також усі присутні мали змогу насолодитись концертною програмою за участю художніх колективів району.